Ну, моя історія починається ще з 2014 року, коли починалася наша революція в нашій державі. Я їздила на Майдан. Після ми приїхали, заснували свою громадську організацію в Одесі і стали на захист і продвіження громадської діяльності в Одесі. В 2014 році я була дуже знайома з нашими хлопцями, які потрапили до батальйону «Донбас», і один день із дзвонків. Вони мені просто кажуть: «Аня, у нас тут повний капець і дуже-дуже потрібна медична допомога, бо медиків ну геть немає». В зв'язку з тим, що я маю медичну освіту, то я вийшла в свій відпуск і поїхала до своїх хлопців, до батальйону «Донбас». Це ми приїхали до Курахова. З Курахова ми поїхали до Іловайська, а з Іловайській, звісно, було дуже-дуже-дуже погано, бо ми попали в двійне кольцо окруження, були дуже тяжкі бої, дуже було багато поранених, дуже все вокруг колихало. І вже, як я називаю, це школа Павлова, бо наш медпункт із приміщення, яке знаходилося на поверхні, вже перейшло до підвалу, і в цьому підвалі ми спасали хлопців тими підручними средствами, які були біля нас. 29 серпня вже ми розуміли, чи буде домовленість, чи не буде домовленість, і просто вистроїлися в колону і пішли по так називаємому зеленому коридору. Ну, я його називаю коридор смерті, тому що в ту хвилину нас просто-напросто нас вже ждали. Вони були підготовлені. Це були російські війська, які зайшли на територію України. Вони все встигли окопатися, і це просто нас розстрілювали як тірі. В той день загинула свише 1000 людей. Я не розумію, звідки береться сума 388 людей, якщо я знаю, скільки було в колонії, і я знаю, скільки людей залишилося в живих. Це дуже тяжкий момент. І 29 серпня ми виходили десь 6 ранку, а в 11 дня ми вже були захоплені в полон. У зв'язку з тим, що при виході з Іловайська в мене так трапилося, що я отримала 7 поранень, і мене захоплювали в полон поранену, то мене віддали, обміняли вже 5 вересня, тому що просто-напросто вони розуміли, що я помру. У мене почалося зараження крові, гангрена і всі штуки, які дуже-дуже пагубно впливають на наш організм. Коли я була в полоні, зрозуміло, що ніякого спілкування, крім як, може, це тяжко вспоминати, надругательств і всього іншого, ми не. Тяжко. Силу давала, знаєте, вночі вони нас кидали, я лежала на носилках, понятно, ніякої допомоги, як слід, ніхто не, от, я не отримувала. І от я, знаєте, я просто чіплялася за цю землю, і я дивилася в небо, це повністю зірне, зірне небо, але ночі були такі-такі холодні. І я, чіпляючись за цю землю, я просто молила Бога: «Боженька, будь ласка, ну спаси мене, ну будь ласка, я ще столько в житті не зробила, я так хочу вижити, я чітко представляла, що я буду робити, як я буду ходити, чим я буду займатися». І так засинала, бо трошки зневолюючого вони давали, бо я ще дуже-дуже удивилася, коли бо я починала кричати, бо я вже не витримувала ту біль, і вони дали морфій. І я пам'ятаю, коли знаходилася, так трошки, можна так сказати, під цим наркотичним цим, бо вони тоді казали, в тебе була клінічна смерть. Ну, мене, я не знаю, була чи не була точна клінічна смерть, але я бачила, знаєте, своє дитинство, такий рух, дуже велике сонце. Всі чомусь розповідають про якісь коридори, ніяких коридорів я не бачила. І після поранення, після того, коли нас уже визволили, літаком доставили, вертольотом доставили до Мечникова, і коли я потрапила,
Перше, коли мене оглянули лікарі, перше, що вони сказали, це просто якесь чудо, тому що в мене два поранення пов'язані, ногу розірвала, так, м'язиса, вінітельна, епітелій, затронула трохи кістки, пройшло в міліметрі від артерії і не зацепила артерію. Це просто-напросто лікарі казали, це просто якесь чудо. І друге поранення таке, яке дуже-дуже серйозне, бо мені казали, що ти можеш не ходити, тому що попала куля, вона натиснула нерв, який при неправильній операції мог пробити спиною мозг, і із-за цього я могла бути лежачою на все життя. Но... Знаєте, що, іноді отець Василь Тондав розповідає, що да, ми іноді забуваємо про Бога і живемо своїм життям. Але іменно в тяжкі, тяжкі минути, що ми робимо? Ми просто молимося. Я просто теж лежала, молилася, молилася і думала о чуді. Слава Богу, чудо на сьогоднішній день свершилося, бо мене потім забрали в Німеччину і Литва. Це дві країни, які мене піднімали на ноги. Там на мені колись, коли була операція, вони просто-напросто прийшли і казали, ми на тебе чи буде ампутування, чи ми спробуємо провести експеримент, який ще не проводився в мірі. Голінь соєдняли з бідром вакуумним способом. Я 9 місяців лежала під вакуумом для того, щоб мені соєдняли. І да, воно, як бачите, на сьогоднішній день дала свій результат. Я ризикнула, ризик оправдався. І, звісно, я теж пам'ятаю німецького професора, який зайшов і казав, щось ти в цьому мірі ще не доробила, раз ти осталася з такими пораненнями жива. Тому мені зараз іноді задають, навіщо ти займаєшся благотворительністю? Це ж займає стільки твого часу і стільки ресурсу. А я не можу, я вже не можу без цього, я вже просто на цій волні, і я розумію, що це мені дає сили. Навіть пускай 10 людей, може, буде незадоволені, і я для них нічого такого сверхъестественного не зробила. Але якщо я допоможу хоча б одній людині, я від цього в захваті, і я відкуди в тебе де ти двойний ресурс? Від повномасштабної, але зрозуміло, що я вже мала навики преподаючи такмет, і перше, що я почала займатися, це я почала займатися такмедом, преподавати нашим військовим. Це була 28-ма бригада і 126-та бригада. А потім, в зв'язку з тим, що так вийшло по життю, що я знайома з дуже багатьма діаспорами за кордоном, практично по всій Європі, то з усіх кінців Європи просто почали дзвінки, а іноді просто не то, що дзвінок, а «Аня, ми передаємо, тобі, до тебе вже йде фура, до тебе вже йде бусик з гуманітарним грузом». І виходить, я вже повісла в цей гуманітарці і займаюся цими гуманітарними питаннями. Понятно, що кожен раз гуманітарка міняється, тому що коли почалася, потрібно було і продукти харчування, і броніки, і білизна, все. Зараз, звісно, вже це більше. Тепловізори, дрони, мавіки, в основному ми вже машини на це переходимо. І крім цього, в зв'язку з тим, що у нас поступали продукти харчування, поступає моющі, битова хімія і все інше, то наш фонд на сьогоднішній день насчитується 22 тисячі людей. Це в основному переселенці і люди, які попали в складні життєві умови в нашій базі, які звернулися до нас, до нашої громадської організації. Назвали ми нашу громадську організацію «Міжнародний інтеграційний рух». Thank you.